Цей рік навчив нас бути гнучкими. Переоцінити своє життя, вчинки, цінувати те, що ми маємо. Цінувати ті речі, які до того здавались абсолютно банальними. Це наша щоденна праця, це свобода пересування. Навчив терпимості один до одного. А також навчив цінувати прогулянки з братами нашими меншими. Цей рік навчив нас розвиватися у нових напрямках. Нехай канікули будуть для нас активними. На морі, в горах, серед природи, а не в самоізоляції. Безпечними, сповнені цікавими подорожами. Дійте, смійтесь, радійте, будьте активними. І нехай все буде добре. Зустрінемося у новому навчальному році. Нехай канікули не будуть. Щастя всім дітям несуть.